Шановні, всім доброго ранку. Сьогодні 10 серпня 2025 року, 4 години 40 хвилин. Я вже на воді. Ще темно. Позаду мене світить місяць. Трошечки я так орієнтуюсь, що робиться на воді. Коротше кажучи, рибалка наша з вами відкрита. Пригода також. Сьогодні по рекомендації Віктора Пушкар, значить, спортивного риболова, який виступає в першій лізі, фідерна рибалка в Чехії, значить, він мені рекомендував наступне. Вітя, привіт, здоров'я тобі, дякую за пораду, дякую за відповідь. Ну і за науку. Вітя рекомендував, каже, перед тим як будете рибалити, ретельно закорміть свою ділянку. І так, Вітя, заявляю, сьогодні я зробив закорм, запарив чималенько, значить, пшениці. Сьогодні будемо годувати ось тут рибу пшеницею. Зараз все це я буду робити. Ну і подалі рекомендований монтаж від Віктора. Я вам далі покажу, на що сьогодні саме буду полювати, який я зробив монтаж. І так, сьогодні все буде по рекомендаціям мого підписника YouTube каналу. Тобто Віктор дав пораду і каже, спробуйте ось так. І ви побачите, що сьогодні у вас буде гарна, продуктивна рибалка. І так, дякую, Вітя. Ну, а зараз показую, що саме треба нам перше зробити. Шановні, чули, скидується величезний короб. Він вже відреагував на рекомендації пана Віктора. І так, закармлювати будемо ось такою пшеницею. Значить, запарена пшениця, я її буду запулювати рогаткою. Що ще? Зробимо так, закармлюємо ділянку десь 5 на 5 такий периметр, таку площадь. Ну а потім вже будемо туди закидувати наші спінінги. Сьогодні я рибалю на 2 коротеньких маленьких спінінга, ви все побачите. Ну, моя зараз задача закормитися. І так, закармлюємо ділянку. До речі, прикармлюю, хлопці, зараз біля берега. Десь, виходить, прибережну зону закармлюю. Чому так? Тому що, значить, далеко не пуляю. Таким чином під берег буде підходити під рано риба в пошуках кормової. Ну, давайте прикормимо ретельно, а потім буде видно. Будемо закидувати не в саме п'ятно нашої кормежки, а метр за ним. І таким чином, перед тим, як риба буде приходити на п'ятно, вона буде зустрічатися з нашою насадкою. І плюс, що по-друге, таким чином біля берегу нема такої течі і наш корм не розносить по всієї річки. Маю на увазі нашу пшеницю. І так кормлю далі. Не знаю, шановні, видно вам, не видно буде. Запалив ліхтарик. І ось так, дивіться, пшениця, рогатка. Ну і таким чином я запулюю все це до води. Давайте спробуємо показати вам. Ну, летить добрих 5, максимум, може 8 метрів, мені того вистачить. І так, зараз без 10, 5 ранку я викидаю практично всю пшеницю. Решту там, я не знаю,
2 горстки залишу, щоб днем ще раз підкормити. І так, зараз кормимо рибу, а я дивлюсь, великі коропа вже скидаються біля берегу. І так, за корм. І так, шановні, за рекомендацією пана Віктора я вам хотів би зараз показати свій монтаж. Так, в мене використовується сьогодні ось така кормушка під номером 3. Все це зрозуміло. Далі йде, дайте я вам так більш-менш. Далі йде, значить, фіксатор, щоб не розбивався вузол бусина. Ну і після цього саме головне, що рекомендував мені зробити пан Віктор, так це, каже, зробіть гачок, дивіться, з такою штукою, щоб одягати малий поп-ап. І на нього ви сьогодні рибальте. Я от зробив такий монтаж зараз. Я зробив такий монтаж. Бачите, гачок. Знизу, ось, дивіться. Знизу буде така приспособа, на яку ми одягаємо маленький поп-ап. І там стоїть обична силіконова така трубочка, яка не дає всьому цьому ділу злітати. І ось на цей монтаж сьогодні будемо рибалити. Таким чином, пан Віктор казав, цев'йо гачка у вас буде відкрите, і гачок при клюванні риби буде зачіплятися дуже добре за полості рта риби. І таким чином риба не буде сходити. Ну, а поп-ап, він буде вспливати до гори, і таким чином гачок ваш буде дрейфувати. Ось такий монтаж по рекомендації пана Віктора я зробив. Сьогодні рибалимо на такий монтаж. І так роблю перший закидон. Так, до речі, сьогодні рибалю ось на таку приладу. Дивіться, багато є цікавого. І на всі ці кульки сьогодні будемо пробувати. Так що є що поставити і є над чим порозмислити. Також в асортименті присутні різноманітні штучки, кульки. Це штучна кукуруза, аніс. Потім присутня, як ви бачите, справжня кукуруза солоденька, чесночні кульки, туті-фруті. Коротше кажучи, є що вибрати. І так, шановні, ось мій монтаж. Пан Віктор чітко дав зрозуміти, що би я зробив саме ось так. Дивіться, камера сфокусується. Зараз покажу. Все це приблизно буде так. Ось таким чином я буду полювати на сьогоднішнього коропа. І так робимо перший закидон. І так, шановні, перший закидон. Рівно 5 годин ранку я роблю перший закидон спінінга. Все пішло чітко, закинув трошки далі, ніж я годував ділянку. Так як я і казав, ну а зараз відпускаємо фрикціон та закидуємо другий спінінг. І так, шановні, на воді вже стоять 2 спінінга. Вони чергують. Я слідкую за сигналізаторами. Ну і офіційно 5 годин ранку рибалка йде в нас повним ходом. Чекаємо на перший трофей. Сідає місяць, потроху виходить сонечко, вже видно на воді, ну як видно, орієнтири я вже бачу, на відстані 2-3 метра я бачу свої сигналізатори покльовки. Коротше кажучи, все нормально. Під берегом вже ходить щучка, збирає малька. Ну, а десь на відстані до 10 метрів від берегу вже скидується короб. Ну, десь приблизно, я знаю, кілограма до 3 такі особі. Я вже бачив 4 таких риби. Тобто ранковий короб вже проявив про себе і дав знати.
про свою присутність, плюс то, що я підгодував пшеницею. Надіємось, що це сьогодні відпрацює. Ну, а вже трошки з часом, десь годинки через 3, підгодуємо ще. І так, зробив перший закидон, ще клювання в мене не було. Значить, рибалю я на штучні прикормки, штучні насадки. Якщо буде мовчок, будемо щось міняти. Один спінінг в мене стоїть під ананасом, а другий поставив на аромат полуниця. Взагалі, я ще маю кукурузку. Спробуємо порибалити на кукурузку. Ну, все ж мені то цікаво. І так, слідкуємо. Ну і надіємось побачити сьогодні цікаву рибалку. Як кажуть, я не пророк, предсказувати нічого не буду, але теоретично, думаю, що сьогодні один раз, але повинна бути гарна, дуже пригарна покльовка. І так, надіємось. Рибалка продовжується. Оце, хлопці, бомбануло. Значить так, перед моїми спінінгами, ось там, де я вам зараз указую, скинулась величезна туша риби. Я не знаю, скільки то кілограм, плюх такий був, наче доросла людина. Коротше кажучи, ось дивіться, показую. Ось тут напроти цього камиша. Ось тут напроти цього камиша. Короб великий присутній. Висновок такий, короб присутній. Дуже цікаво. Слідкуємо. В мене поки що клювання не було, але риба мігрує, риба дуже гарно гуляє. Коротше кажучи, я слідкую за клюванням риби. Хлопці, перше клювання на спінінг, але мабуть, не знаю, хлопці, щось є чи ні, подивимось зараз. Перша покльовочка була. Так, на жаль, риба відсутня, але клювала, дивіться, на ось цю полуницю, ще раз показую. Зараз зроблю перезакидон. Практично тут є і мамалига, давайте трошки добавлю. Зараз, шановні, зроблю перезакидон. Ну і будемо очікувати на друге клювання риби. Бачите, як воно дуже було все цікаво. Все ж таки система монтажа від пана Віктора, вона працює. Пан Віктор, здоров'я вам, дякую за підсказку, дякую за пораду. Я реально побачив, що це все працює, тому що була покльовка риби. Не знаю, яка риба, але все чітко було видно. І так, чого не взяв рибу? Тому що пізно засік рибу. І так, перезакидон. І рибалка продовжується. Так, в мене що, хлопці, в мене з'явився азарт, запал, як хочете, так все це називайте. Коротше кажучи, реально, до речі, відпрацювала полуниця, та кулька стоїть мовчки. Ну, в общем,
послідкую. Буде, ще десь може хвилин 15, якщо ні, я її зміню. А полуниця дуже цікаво себе показує. І так, надіємося, що зараз піднімемо першу рибу. Риболовля продовжиться. Шановні, не знаю, що це робиться. Мабуть, на цю полуницю підсів лящ. Не знаю, прокльовує по чуть-чуть, до речі, прокльовує цей спінінг, на який я поставив кульку з ароматом полуниці. Дуже цікаво, слідкуємо. Коли воно візьме, тоді воно візьме, але вже я бачу, що ефект присутній. Ось цей перший спінінг, він прокльовує. Треба слідкувати. Тільки що опять був товчок. Шановні, кліє, дивіться, що робиться. Треба брати. Це вже сидить трофей. Шановні, маю клювання риби, значить полуниця, стояв спінінг десь хвилин 15 після закидона. Ви бачите, як відпрацювало, щось сіло. Спробуємо. Фрикціон був відпущений, страшне діло. Але все ж таки, пане Вікторе, дай вам Бог здоров'я, ваш монтаж працює і ваша порада, те, що ви сказали за корми пшениці. Я насипав пшениці і бачу, що сів короб. Спина, шановні, аж мокра. Не знаю, наскільки великий, але це 100% короб. До речі, передаю привітання пану Віктору, передаю привітання пану Роману. Пане Роман, хотів би вас побачити ось тут, рядом з собою, на риболовлі. Буде вам також цікаво. Хлопці, всім здоров'я, беремо рибу. Підходить під берег. От, а він ще не підходить, ще далеченько. Але пішов нахльост на другий спінінг, треба виводити. І сидить гарно, дуже гарно, шановні. Спробую взяти. Пішов під берег. Шановні, я його посадив на підсаку, зараз показую рибу. Коропок, але, ви знаєте, не дуже і великий, але перша особь вже присутня. І так, хлопці, рибка. Шановні, красень, який залітає до мене на спінінг, на ягоду. Пане Віктору, цей трофей не тільки мій. Пане Віктору, цей трофей ваш. Тому що за вашими рекомендаціями, я бачу, все це чітко відпрацювало. І дай Бог вам ще раз кажу здоров'я за пораду, ну і за гарну підсказку. Шановні,
Зроблю замір риби і перевожу дихалку та роблю перезакидон. Рибалка продовжиться. Ось що значить підкормив. І так, шановні, роблю перезакидончик. Все те саме, дивіться. Все те саме. І так, шановні, що в мене по коропу? Значить, короб 52 см, вагою 2,5 кг. Все чітко. Зробив перезакидон, стоїть на полуницю, прокльовує і той спінг. Поки що слідкуємо. Зараз я маю скільки годин? Зараз 5 годин 40 хвилин. Коротше кажучи, взяв коропа. Рибалка продовжиться. Якщо зараз ще візьму другого коропа, то все, кінець, повертайся, рибак, додому та відпочивай. Збав пил, випусти емоції, випусти пар і відпочивай. Готуйся до наступної великої пригоди. І так, слідкуємо, все чітко було. Шановні, сидить. Не знаю що, але щось сидить. Оп'ять відпрацювала та сама полуниця, той самий спінінг, на який я взяв тільки що коропа. Подивимось, що то є, сидить, щось мале, але сидить. Присутня риба. Так, шановні, підлящик. До речі, покажу, дивіться, як він бере насадку. Все це працює, бачите, штучна насадка, але риба, значить, присутня. І так, беремо підлящика, ось такий трофейчик, перезакидаємо, риболовля продовжиться, чекаємо на справжній. Дивіться, який бурун, шановні, під берегом, дивіться, який бурун. Це де саме я закормив, треба кидати під берег, ви бачите. Твориться щось. У мене паніка, тому що я дуже на емоціях. Реально все працює, реально така рибалка, ну, як кажуть, чітко. Перезакидуємо. Риба додається до живучки, ну і перезакидон. Вже як не крути, а на пательню щось маю, назбирав. Все чітко. І так перезакидуємо, рибалка продовжується. Так, шановні, перезакинув, слідкую. Ну, я бачу, що риба зараз дуже активна, ну я бачу реальні покльовки. І так, бере короб, бере лящ. Ну, в принципі, це все те, до чого ми йшли, до чого був наш шлях. Тобто закормили, почекали, а тепер отримуємо велику насолоду від покльовок риби. І так очікуємо на другого коропа. Продовжиться наша пригода.
Шановні, на воді з'явився рибалка, людина прийшла на хижака, полює. Ну, як кажуть, кожному своє. Хтось сидить на коропа, на ляща, а хтось прийшов побачити великі трофеї, такі як щука, судак, може окунь. Коротше кажучи, в кого чим хворіє душа. І ось дивіться, рибачок також. Зараз 6 годин ранку, людина на воді. Ось, шановні, під берегом скинулась риба. Риба дуже гарно зараз активно ходить, як я вам вже і казав. Я слідкую за своїми спінінгами. Вони в мене стоять в очікуванні великого трофею, великої покльовки, але все буде в нас попереду. І так, слідкуємо. Ще одна людина приїхала на воду, 6 годин ранку. Рибаки потроху вже приходять до води. Но в когось зараз розпочинається рибалка, а хтось вже має трофеї. Сонечко, сонечко, загляни в віконечко. Ось дивіться, шановні, яка краса. Сьогодні був свідком, бачив старий срібний місяць. Ну і ось яскраве бачу сонечко. На горизонті, шановні, бачу, ще одна людина приїхала до води. Ще один рибачок робить розпаковочку і розпочинає свою велику пригоду. Шановні, поки кормив, була покльовка. Ось тобі і фокуси. Коротше, бачу пусто. Але все ж таки клювало. Так, перезакидон. Потім докормлю рибу. Ну що, клює, але не вспів. І так перезакидаємо. Хлопці, маю рибу. Була покльовка мала. Не знаю, мабуть, це підлящик. Як я і казав, невеличкий підлящик. Перезакидон, риболовля продовжується. І так, шановні, везе мені на рибацький страж. Контроль тільки що пройшов від рибінспекції. Ось вони зробили позначку. Сконтролювали, запитань нема, поїхали далі, там сидять хлопці-рибачки. Зараз будуть їх контролювати. У мене що? Зробив перезакидон на полуницю. Один спінінг стоїть під часником. Коротше кажучи, очікую, слідкую. Рибарський надзор запитав, яку рибу маєте. Один подивився, а що я маю? Кажу, один короб, 2 ляща. Добре. Но їх цікавило, як записуєте ви спійману рибу на цю папірку. Коротше, проконтролювали практично все, що я пишу. Ну, запитань нема, все. Вони пішли зараз до води, контролюють других рибаків. І так, шановні, рибалка продовжується. Ось, шановні, контролюють рибака, який біля мене. Перевіряють ретельно документи.
перевіряють спійманий уловок. В общем, все чітко контролюють. До речі, шановні рибінспекторів, цих я бачив вперше. Чому? Тому що вони приїхали на великій машині. Раніше в нас тут ходив, контролював нас рибінспектор пішки, а цих бачу вперше. Ну, це справді похоже на величезний рейд рибінспекції. Чому? Тому що сьогодні неділя. Багато рибаків сидить на воді і, як кажуть, є сенс контролювати рибалок. Ну, ось таким чином вони зараз зробили контроль. Що по поводу того рибалки, вони йому щось дуже довго розповідають, ведуть дискусію. Не знаю, можливо, є якісь зауваження. І так, в мене по спінінгам потрошку прокльовує що один, що другий спінінг. Мабуть, це маленький підлящик. Я слідкую. Стоять спінінги на воді, потроху щось дзьобає, але це ще не є велика покльовка. І так, пішли вони далі контролювати, там подалі ще є один рибак. Значить, з цим рибаком дуже довго дискусували і навіть повишено розмовляли. Ну, ось такі діла. Тепер контролюють того рибалку. На горі схований їхній автомобіль. Ось таким автомобілем вони дісталися до нашої ділянки. І так, шановні хлопці, зробив я перезакидон. Ось цей спінінг я поставив на чесночний бойлес 22 номер. Той спінінг стоїть на тігровий поп-ап. Тігровий горіх поп-ап. Коротше кажучи, 2 спінінга закинув у русло річки. Десь приблизно кинув ось там. В общем, кинув на дальняк. Подивимось, що зараз буде. Мені самому стало цікаво. І так слідкуємо. І так, шановні, все ж таки рибінспекція знайшла порушення. Ось цей рибалка, який біля мене, значить, він зараз збирається, в нього є проблеми, в нього забрали посвідчення. Той риболов, який далі, продовжує свою рибалку. В нього все нормально. Шановні, маю рибу. Підлящик, мабуть, на тігровий горіх. Насправді, шановні, не очікував взяти підлящика на тігровий горіх, але все працює, як ви бачите. І так, перезакинутий спінінг, риболовля продовжується. І так, шановні, перезакинув той другий спінінг, на який тільки що взяв рибу. Риболовля офіційно продовжується. Пригода в розгарі. Коротше кажучи, чекаємо на коропа. І так, шановні, правила написані для всіх. Правила є правила. В людини тільки що забрали посвідчення, забрали ліцензію на вилов риби, і він скінчив свою сьогоднішню пригоду. Буває і таке. Закон один для всіх. Не нарушайте його і будете рибалити.
І так, шановні, я зробив перезакидон, перезакинув 2 спінінга, поставив під полуницю. Риболовля продовжується. І так, шановні, ось і скінчилася моя сьогоднішня велика пригода, велика рибалка. Ну а як саме вона відбувалась, ви все побачили самі. Доповню, шановні, одне, все було ось так. Сьогодні на воді, шановні, випробував нові методи рибної ловлі. Ну а взагалі все було чітко. І так, шановні, я кажу вам до зустрічі, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій YouTube канал, подалі будуть великі пригоди і дуже гарні, цікаві, продуктивні рибалки. Сьогодні я кажу все. Сьогоднішня пригода моя офіційно скінчилася, я відправляюсь додому. Ну а зустрінемось, шановні, з вами через коротку добу. І буде подалі дуже цікава та прицікава пригода та велика рибалка. І так, бажаю вам всім міцного здоров'я. До зустрічі через короткий-прикороткий час. Подалі буде.